Весна і початок літа – пора проведення різноманітних медичних форумів різного масштабу – міжнародних, всеукраїнських і регіональних. У багатьох із них беруть участь і наші провідні лікарі Херсонщини. Зараз ми знаходимося в Херсонській обласній клінічній лікарні і матимемо зустріч з завідувачем нейрохірургічного відділення, кандидатом медичних наук Олексієм Леонтьєвим. Олексію Юрійовичу, я рада зустрічі з вами. Нещодавно ви повернулися з конференції «Інтервенційне лікування болю». Розкажіть, що це за конференція і що таке інтервенційне лікування болю? Треба сказати, що в Україні такої спеціальності, як лікування болю, або спеціаліст з лікуванням болю, така спеціальність відсутня. Зараз її нема. Але сама проблема болю, вона існує, і існує, і дуже важливо, треба сказати, що зараз зустрічається багато пацієнтів, які мають різні больові синдроми, і їх лікування повинно забезпечуватися окремими фахівцями, які у нас відсутні на теперішній час. І ці пацієнти мають проходити різних лікарів, вони шукають допомоги, але її не знаходять. Інтервенційне лікування болю цього року, це проведена друга конференція, і дякувати Богу, що з'явились в нас такі ентузіасти, які збирають і проводять ці конференції. Цього року це було на базі лікарні «Феофанія». І основною метою цієї конференції було ознайомлення фахівців з можливостями сучасного інтервенційного лікування болю. Тому що в нас є окремі методики лікування, наприклад, терапевтичні за допомогою, там, наприклад, пігулок або якісь там ін'єкцій. А інтервенційне лікування, це мається на увазі такі види лікування, як, наприклад, різні блокади, різноманітні деструктивні процедури, такі як лазерна денервація, радіочастотна денервація, а також цілий ряд невеликих операцій, такі як вертебропластика, або операції, які виконуються, наприклад, за допомогою ендоскопу. І от всі ці процедури, вони відносяться до інтервенційного. Тобто це не відкрита операція велика, а це такі невеличкі процедури, але які дозволяють значною мірою знизити цей больовий синдром при багатьох видах патології. І я хочу сказати, що цього року конференція була значно більшою, чим у минулому році. Вже зайняла 2 дні і приїжджало багато фахівців з-за кордону, які доповідали про свій великий досвід у цій сфері. Які нові напрямки лікування болю ви вивчили і які збираєтеся втілювати в практику свого відділення? Цього року під час конференції дуже багато уваги було приділено методикам, скажімо так, блокад або радіочастотних денервацій, які виконуються під контролем УЗІ. Тому що для інтервенційного лікування болю дуже важливо попасти до того нерва або до тої структури, яка безпосередньо викликає цей біль. І це можна зробити, наприклад, під рентген-контролем. Але рентген-контроль, він має якесь певне навантаження рентгенологічне на пацієнта. І для того, щоб це зменшити і зменшити ризик виконання цієї маніпуляції, але виконати її чітко і правильно, зараз все більше втілюється методика УЗІ. І нам під час проведення конференції певний час був присвячений мастер-класам, під час яких нам показували і навчали, як робити ці блокади під УЗІ-контролем. І ми навіть вчора вже виконали таку першу блокаду в себе в відділенні під УЗІ-контролем, теж одної з пацієнток з синдромом великого потиличного нерву. Успішно, треба сказати. І ми будемо і в подальшому розвивати ці методики, тому що в нас є УЗІ-апарати, в нас є фахівці, які пройшли ці майстер-класи, і ми це вміємо робити. По-друге, велика увага була приділена також ботулінотерапії. Для лікування болю зараз все більше використовується ботулотоксин і препарати, які з нього готуються, тому що
Це дуже безпечна процедура, по-перше. По-друге, знебулення триває там кілька місяців, від 3 до 6 місяців може тривати. І по-третє, ця методика приміняється для лікування таких, наприклад, видів головної болі, як мігрень, або кластерні головні болі, або такі дуже важкі больові синдроми, які не реагують на, скажімо, стандартну нашу терапію, тільки можуть реагувати на дуже такі препарати сильні, наприклад, як наркотичні анальгетики або інше. А мігрень ще вона має таку особливість, що приступи іноді виникають без якихось там причин. Людина просто не може попередити це і починає пити вже свої ліки тільки після того, як приступ почався. А це приводить до певного дискомфорту. І люди, які тривалий час страждають мігренію, вони дуже бояться початку цих приступів. І тому, коли використовується ботулотоксин, це практична гарантія того, що у людини вимикаються больові ці всі речі, болі проходять на там якийсь певний тривалий час. І в нас лікар пройшла, Ольга Сергіївна Назаренко, вона пройшла цей майстер-клас, вона навчилась, як правильно робити ці всі речі при мігрені. Так що з цього моменту ми вже маємо право, вона має сертифікат, вона склала відповідний іспит, і ми вже маємо право проводити оце. Вона буде спеціалізуватися. Так, так, лікування мігрені, кластерної головної болі за допомогою ботулотоксину. Ви сказали, що тільки на деякий тривалий час от знімається біль, а щоб зовсім зняти, ще таких методик немає. Треба сказати так, що якщо ми використовуємо ботулотоксин, то в цьому його велика перевага, що він не вимикає назавжди, він не вбиває нервові структури, вони залишаються цілі. Тому що більшість інших методик інтервенційного лікування болю, вони направлені все ж таки на те, щоб зруйнувати якісь там нервові невеличкі стовбури, які відповідають за той чи інший больовий синдром. Але зараз розроблені методики радіочастотної денервації в імпульсному режимі, коли не вбиваються нервові стовбури, а тільки виключається проведення больових імпульсів. Такі методики теж розроблені. Зараз ми працюємо на те, щоб втілити це в роботу свого відділення нейрохірургічного. І я хочу сказати, що ми, в принципі, зараз рухаємося в тому напрямці, щоб відійти від деструктивних методик і більше прийти до методик, які зберігають цілісність нервової тканини і які дозволяють вимикати біль різними іншими способами, з рахунок, наприклад, стимуляції центральної нервової системи, спинного мозку або головного мозку, з рахунок цього імпульсного режиму, за рахунок ботулотоксина, тому що він не руйнує нервову систему. Це дуже важливо. Олексію Юрійовичу, які види болю можуть бути показанням до інтервенційного лікування? Це треба починати з захворювань хребта. В першу чергу це захворювання хребта і спинного мозку, такі як, наприклад, всім відомий остеохондроз або спонділоартроз, коли в людини виникає біль переважно при рухах в поперековому або шийному відділі хребта, при поворотах голови або тулуба, при наклонах назад переважно. І також треба відмітити, що цей скованість дуже часто виникає, переважно вранці. Людина після того, як стає з ліжка, не може розігнутися і розходитися якийсь тривалий час. Оце все викликає так званий фасет-синдром. І от при фасет-синдромі виконується от радіочастотна денервація, наприклад, там окремих гілочок нервів, які можуть приводити до такого болю.
Дуже ефективна методика – це лікування болю в хребті, який викликаний остеопорозом хребта. Тому що коли ламається хребці за рахунок остеопорозу, за рахунок того, що зменшується кількість кальція в кістках і кістки стають більш хрупкими, склонними до травми, то після такого лікування, як вертебропластика, біль практично одразу проходить і людина через 4 години після операції, яка робиться просто через голку, може підніматися і ходити. Багато зараз уваги приділяється таким методом, як невеликі грижі дисків міжхребцевих, які теж викликають біль. Це не сильний біль, він не викликає парезів, він не викликає якихось там істотних розладів у, наприклад, неврологічній сфері, але все рівно приводить до значного болевого синдрому, який обмежує життєдіяльність людини. І це теж ми використовуємо такі мініінвазивні методики, як лазерна вапоризація дисків або інші види денервації. Також останній час нерідко ми зустрічаємось з метастатичним ураженням хребта, коли теж дуже добре допомагає радіочастотна денервація і допомагає вертебропластика. До того ж, ще всі ті болі, які пов'язані з онкологічними процесами, це дуже важливі іноді категорія, дуже важка категорія пацієнтів, тому що практично нічого, крім наркотичних анальгетиків, не допомагає. І в нас є цілий ряд методик, за допомогою яких ми виключаємо, просто виключаємо біль. Тобто людина, вона не одужує від свого захворювання, але значно зменшується, наприклад, потреба у наркотичних анальгетиках і значно зменшуються там ризики, навантаження, які викликають ці анальгетики, і людина, в принципі, живе гораздо більш якісним життям. Які види інтервенційного лікування болю вже втілено і практикуються у нейрохірургічному відділенні Херсонської обласної клінічної лікарні? На теперішній час ми засвоїли практично всі види радіочастотної денервації, тобто це і стосується трійчастого нерва, тому що, наприклад, при неврології трійчастого нерва ми виконуємо радіочастотну його денервацію і там ще ціла низка операцій. Це стосується практично всіх захворювань хребта. У нас є, наприклад, така категорія пацієнтів, які потребують великих оперативних втручань. Але у зв'язку з тим, що, наприклад, у людини є якась супутня соматична важка патологія, або людина не хоче оперуватися, або ще якісь інші причини, то ми використовуємо ці мініінвазивні інтервенційні методики, знімаємо больовий синдром, і, в принципі, людина живе з достатньо високою якістю життя. До того ж, ми ще використовуємо методики вже введені, повністю опановані, ми вже їх використовуємо тривалий час. Це всі види вертебропластики, це всі види мініінвазивних втручань на хребті, мається на увазі і мініінвазивна фіксація хребта, і всі операції виконуються під мікроскопом. Єдине, що в нас ще не втілено, це ендоскопічні методики, але ми плануємо це зробити цього року. І ми використовуємо зараз, от з цього моменту почали використовувати дуже активно, це методи блокад під УЗІ контролем. Вже провели першу блокаду у хворої з синдромом великого потиличного нерва під УЗІ контролем. Ми заблокували цей нерв, в принципі, з гарним результатом. І в завершення розмови, Олексію Юрійовичу, от на що б ви хотіли закцентувати увагу телеглядачів і що їм побажати? На теперішній час в нейрохірургічному відділенні, в принципі, сформовано центр інтервенційного і хірургічного лікування болю. Нема зараз таких видів болю, при яких ми не можемо допомогти своїм пацієнтам. Ми іноді, до нас приходять такі дуже складні, важкі пацієнти, які пройшли вже багато інстанцій, ніде не змогли знайти причину їм допомогти, і ми все ж таки розібралися шляхом підбору лікування, шляхом різних блокад, шляхом анатомічного, фізіологічного аналізу того, що произошло з цією людиною, то ми підбираємо їм методи лікування, і у більшості випадків нам все ж таки вдається їх досягнути стійкого одужання.
І тому я хочу сказати, що якщо виникає проблема, якщо виникає питання, пов'язане з будь-яким болем, то, будь ласка, приходьте, звертайтесь до нашого відділення, і ми готові допомагати, розбиратися з вашими проблемами, навіть якщо ви пройшли вже багато інстанцій. Ну і, безумовно, я бажаю всім здоров'я і життя без болю. Олексію Юрійовичу, я дякую вам за цю цікаву інформацію, за цю розмову і бажаю успіхів у втіленні такого потрібного нового напрямку.